не гакайте, це Лера Круп так казала. Такого не гакайте отак. На телеканалі М1 стартовал, продовжив свой старт проект «Старт-поиск». Продовжив свой старт. Короче, цієї п'ятниці на М1 зібрались всі ведучі разом в одній студії. Це було нереально. Ми побачили. Ми нарешті побачили своїх колег. Зазвичай ми бачимо один одного тільки через екрани телевізорів. Але і це ще не все. Ми побачили ще 10 претендентів на звання називатися ведучим першого музичного каналу. 10 новобранців, конкурсантів. Дійственних людей. Ну, не завжди і не всі з них дійсно такі незаймані. Кожен із ведучих каналу М1 отримав по своєму студенту. Ти доволен? Да. Я а ти? Я да. Між іншим, Поліна Лагунова. Чому тут ти навчала свою Ангеліну? Я учила... Інстаграмі що... свій лук? Да. Ось, це найголовніше. Саме головне. Раніше, Йошкін кот, ми починаємо. Мені так і стоять? Потом. Ти сама вибирала этот танец. Вибачте, шановні, але цей ад вже не вимикається. Так, «Старт-поиск» запущено. Цієї п'ятниці в ефір вийшов перший випуск саги М1 про пошук нового ведучого. Поп-конвеєр, певна річ, там був. Все підгледів, все підслухав. Тож, якщо ви безсовісно пропустили перший ефір, ми вам коротенько все перекажемо. На синьому боці рингу сиділи потенційні ведучі. Руді, волохаті, біляві, близнюки. На правому боці рингу сиділи ведучі М1. От просто всі. Скажемо вам по секрету, їх навіть на корпоратив усіх разом не затягнеш. А тут, як почули, що конкуренти вже на п'ятки наступають, прийшли нарядні, наче на шкільний випускний. Поки все таки добре, хороше, а коли чим більше пахне жареним, тим більше інтересного, тим буде вкусніше. Та поп-конвейеру здалось, що смаженим запахло вже на першому ефірі. Учасники мусили голосувати один проти одного, обравши шляхом таємного голосування лузера. Іншого кандидата на виліт висували наші ведучі. Таким чином під загрозою опинились двоє учасників – Володимир Саченко та Олег Вихорт. Але журі проекту одностайно згодились врятувати руденького хлопчика. Поп-конвеєр вже майже запідозрив дискримінацію Володьки за кольором волосся. І поки наші музичні експерти виправдовують своє рішення... При тому, що два чоловіка сьогодні повинно було вилетіти, одного ми спасли, тому що, в принципі, ну, реально якось несправедливо було б, якщо б вони вилетіли два. Ми розкопали істинну причину – вигнання. Він сильно худой. Сильно худой, неприлично худой. Многі будуть комплексувати. Треба буде міняти повністю всю схему, всю систему, міняти одежду, ушивати. Ну, зачем це треба? А далі ще цікавіше. Кожному ведучому дістався підопічний, якого він вчитиме телевізійної майстерності. І тут вже, знаєте, визріває сімейний скандал. Адже нашого Діму Обрізана буквально захомутала рудоволоса бестія. Он мені по секрету скажу, сказав маленький комплімент, сказав, що я дуже хорошо смотрюсь в кадрі. Тому я думаю, що у нас може щось вийти цікаве. Вперше майже за рік нашої співпраці з Поліною у неї виникли приводи для ревнощів. Мені дісталася дівчинка. Причому яка дівчинка? Лера Лахіна. Я дуже радий і щасливий. Поліна Лагунова не дуже. А Поліні потрапила дівчинка Ангеліна. Поліночка, як ти відчуваєш себе з дівчинкою? Отлично, Діма. Я, щоб ти розуміла, теж люблю дівчинок. Як і я? У нас спільні інтереси. Да. За законами Голлівуда, на цьому найцікавішому місці ми маємо зупинитись. Адже продовження сімейної мелодрами в родині поп-конвеєра ви зможете побачити вже наступної п'ятниці у програмі «Старт-поиск».